Голова Миколаївської обласної ради Вікторія Москаленко увійшла до сесійної зали із 15-хвилинним запізненням. Розпочинаємо 26-ту позачергову сесію обласної ради. Перші дві спроби розпочати сесію невдалі. 26 та 36 депутатів. Сесія неповноважна. Третя спроба – 46 зареєстрованих 63. Сесія повноважна. Справа в тому, що ми сьогодні будемо голосувати за питання про призначення Федора Барни директором нашого комунального підприємства. Вважаю, що для того, щоб якісно і продуктивно він працював там, йому потрібно знизити навантаження. Тому я пропоную наступне – звільнити сьогодні Федора Барну з посади голови бюджетної комісії. Пропозиція щодо зміни складу вноситься на розгляд обласної ради виключно головою комісії. Підстава про те, що мене можливо призначить, буду вдячний, якщо підтримують призначення. Но ви знаєте, я би хотів би, я не збираюся триматись за крісло, але знаєте, на черговій сесії, як голова комісії, якщо мені доручить комісія візитувати за роботу саме комісії, ми підготуємося і потім робити висновки, чи справляюся, чи ні. А пов'язано це з моїм призначенням, якого ще немає. Це знаєте, як в тому анекдоті, коли б'ють дитину... Можна без анекдотів? Так, вони... Добре. До мене намагається... Я ставлю пропозицію на голосування, йдемо далі. Рішення не прийнято. Депутати розглянули 7 питання порядку денного. Про призначення Федора Барни на посаду генерального директора комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт». Федір Барна прозвітував про виконану роботу на підприємстві за час виконання ним обов'язків директора. За той час, 20 квітня 2018 року керував підприємством, ми отримали сертифікат аеродрома 23 травня 2018 року. Сертифікат забезпечує обслуговування пасажирів та багажу. Сертифікат обслуговування на пароні та місцях стояння повітряних суден, сертифікат на наземне адміністрування в аеропорту, сертифікат аеронавігаційного обслуговування в частині зв'язок навігації спостереження. До речі, саме цей сертифікат нам дозволив економити близько 2 мільйонів на рік. Слово взяв депутат Вадим Олабін. Федор Петрович Барна в настоящому моменту не відповідає вимогам кваліфікаційних характеристик професії працівників, які затверджено Міністерством транспорту України. Федор Петрович Барна по квалификации не может быть директором аэропорта, потому что на настоящий момент он не проработал в транспортной галузі, он должен был пропрацювати не меньше 5 років, у тому числі в авіаційній галузі не меньше 2 років. Він не відповідає кваліфікаційним требованиям. Депутати голосують. Я ТВО працювати не буду. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.